Директор Золочівської школи номер 3 показує свою господарку. В цьому приміщенні колись була польська гімназія. Будівля ще 1825 року забудови. Старим вікнам майже 70 років. Вони вже всі прогнили і розсипаються в руках. А в школі навчається близько 300 дітей. Попадає волога, вона протікає по підвіконнику. І ви зверніть увагу, що тут робиться. Цей паркет був ось так піднятий вгорі. Це вже вчителька разом з батьками його очистила, і ми легесенько його встановили на місці. І так після кожної зливи, тож у класах поширюється пліснява і сирість. Діряві рами були по всій школі. 25 вікон таки вдалося замінити, та це лише третина. Перемогли рік тому в обласному конкурсі мікропроєктів. Отримали 150 тисяч гривень, тож вирішили подати ще раз. І знову проєкт енергозбереження підтримали на обласному рівні. Виникла проблема, тому що батьки гроші здали, прийняли участь. Відповідно, ми виграли конкурс Львівської обласної ради. І зараз наступний крок – це мало бути виділення коштів районною радою місцевого бюджету. Є термін, якщо певні терміни не буде районною радою визначені кошти виділені, відповідно, ми можемо тоді з мікропроєкту бути відсунені. Аби отримати гроші, до 30 квітня треба надати підтвердження про співфінансування з місцевого бюджету. За це голосує районна рада. Леся Гаргола, член батьківського комітету цієї школи і також депутат Золочівської районної ради, каже, питання зумисно політизують. Діти стали заручниками політичних розбірок. Вартує все ж таки депутатам згадати про те, що їм тут жити, що це тут навчаються їхні діти, що тут живуть їхні батьки і що не все мають вирішувати політичні лідери зверху. І Золочівська школа не єдина. Ще два навчальні заклади в районі навіть після перемоги у конкурсі мікропроєктів можуть залишитись без грошей. У районному відділі освіти потискають плечима, кажуть, зі свого боку також просять депутатів не втрачати такого шансу. На сьогоднішній день ми, звичайно, очікуємо на ці додаткові кошти, тому що в бюджеті не вистачає у нас коштів, щоб забезпечити співфінансування даних мікропроєктів. Освітяни кажуть, гроші не маленькі, йдеться загалом про близько півмільйона гривень, тож районні депутати повинні знайти такий механізм, щоб отримати ці гроші для всіх шкіл району. На це є ще місяць. Віталій Кубліков, Юрій Герасимов, головні новини Львова.